Якби це було якесь інше шоу, я б сказав, що зараз п'ятий раунд конкурс «Вікторина». Але це шоу «Діти проти зірок», тому тут шалена вікторина! А хто, чи то пак, що забезпечує нам шаленство у цій вікторині? Хто це гравці, а що це балансборд? Почергово команди виходять на ось цю, перепрошую, байду, стають на ній, тримають баланс і відповідають на запитання, які ставлю я. Чим більше правильних відповідей ви дасте за 60 секунд, тим більше у вас шансів перемогти. На кожне запитання буде три варіанти відповіді. І тут увага, увага. Відповідає на мої питання тільки той, хто в цей момент тримає в руках акваріум з рибками. Тримайте баланс, відповідайте. Тому що якщо ви впретеся якимось боком балансборда в підлогу, мегамозок зразу буде дискваліфіковувати, штрафувати. На що вам то треба? Власне, розпочинаємо з команди «Зірок». Вперед! Let's go! Пам'ятайте, виходячи на балансборд, завжди бережемо дівчат. Так, давайте, так. Просто вставай. А, давайте, да. Я встаю. Теперь мы пойдем. Я извиняюсь, я так от пристану, да, можно? Не звикли. Оп! Тут всі так. Так, хлопці, давайте. А в мене спідниця коротка. А що я така? Ми спиною стоїмо друг другу. Спиною. Спиною? Так, повернулись один до одного спинками, до глядачів, камер і мене обличчям. Більш-менш тримається баланс. Що, ми тримаємо? Не вперлися? Ну, зараз я дам акваріум, і він додасть ваги. О! І не додав. Все, норм. Так, як тільки відповіли на моє запитання, зразу передаємо акваріум по колу. За годинниковою стрілкою чи проти, це вже ви вирішуєте самі, я вам тут не помічник. 60 секунд, час пішов! Хто із черепашок-ніндзя озброєний нунчаками? Мікеланджело, Рафаель, Леонардо? Рафаель. Ні, Мікеланджело. Щоб зробити тейл-віп, знадобиться телефон, велосипед, жувальна гумка. Телефон. Ні, велосипед. Хто першим загруз у смолі казкового бичка? Заєць, вовк, ведмідь. Ведмідь. Правильно. На яку фабрику отримав золотий квиток Чарлі Бакет? Зефірну, шоколадну, карамельну. Шоколад. Правильно. Скільки складів у слові їжак? Один, три, два. Два. Правильно. У квідічі, щоб здобути перемогу, треба піймати. Сніч, магл, квофл. Сніч. Правильно. З чого зроблена іграшка попіт? Деревина, силікон, скло. Силікон. Правильно. Що треба було зробити зі сільцем у Chair Challenge? Спалити, викинути у вікно, підняти. Спалити, викинути у вікно. Ні, підняти. Сід з льодовикового періоду. Це лінивець, мамонт, тигр. Сід. Лінивець. Правильно. Якщо підліток... Все, на цьому ми закінчили із командою «Зірок». Перше, що я роблю, це забираю рибок. Друге, що я роблю, це допомагаю Наді Васіні покинути вашу компанію. Ви можете повертатися на свої місця. Я вибачаюсь за Рафаеля, ну це капець. Так, і ось, як ви бачите, у мене знову в руках акваріум, а це означає, що зараз команда дітей підіймається на балансборд. Давайте разом. Туди. Джентльмени, ви знаєте правила? Чекаємо, поки... Туди. Чекаємо, поки Богдана безпечно підійметься. Давай. І Тримаємо не вдвох, а по одному. По одному. Я... Ти... Щоб вона зараз не злетіла в космос. Так. Ай. О, дивіться. Практично ідеальний баланс. Нікіта, віддаю акваріум вам. Визначтесь, кому ви його будете передавати, Саші чи Богдані. Після того, як дасте відповідь на моє питання. 60 секунд. Час пішов. Головний герой серіалу «Доктор Хто»? Прибулець, лікар, таємний агент. Таємний агент? Ні, прибулець. Якої каші не буває? Кускус, булгур, долма. Долман. Правильно. В юності батьки співали хіти рок-гурту «Воплі», «Водограєва», «Відоплясова», «Волобуєва». Волобуєва? Ні, Відоплясова. Якщо зламався кардан, то в ремонт віддають авто, фен, шафу. Авто. Правильно. Дорослі позичили гроші в банку. Це означає, що вони взяли аванс, субсидію, кредит. Кредит. Правильно. Пастернак – це рослина, футболіст і інструмент сантехніка. Футболіст? Ні, рослина. Що відбулося в Україні у 2012-му? Чемпіонат Європи з футболу, Олімпійські ігри, приїзд англійської королеви. Чемпіонат Європи. Правильно. В якому салаті немає солоних огірків? Олів'є, вінегрет, цезар. Цезар? Правильно. Що робить грумер? Стриже собак, гримує зірок, працює заступником мера. Можна ще раз? Що робить грумер? Стриже собак, гримує зірок, працює заступником мера. Заступником мера.
Відповіді можете вже не давати, час вичерпався. Але якщо вам цікаво, то грумер – це людина, яка стриже собак. Опа! Джамп, джамп! Так, хлопці і дівчина, будь ласка, по лівий бік від балансборду. Зірки по правий бік від балансборду. Дивимося на екран, заслуховуємо результати раунду, які нам озвучить Мега-Мозок! О, ну хлопці, давайте, що в нас там? Команда Зірок. Час передивитися Черепашок-Ніндзя і пройти чер-челендж. Команда дітей. Пропоную все ж таки вивчити пісні гурту «Воплі від Оплясова». Вам сподобається. З рахунком 6-5 перемагають зірки. Зірки перемагають у цьому раунді. Шалена вікторина. Це означає, що ситуація набуває неабиякого драматизму. Адже у команди зірок з'являється друга блискавка часу. А отже, їх відставання від дітей скорочується до однієї блискавочки. І все вирішиться у шостому раунді індивідуального батлу. Поїхали!